на Півранок на радіо НВ. Ілона Довгань. Вітаю в студії Ілона Довгань. Продовжимо наш інформаційний ранок. Радіо НВ, кажемо те, що знаємо. Далі будемо говорити про інвестиційний клімат України. Як він виглядає очима міжнародних інвесторів? Що сьогодні знають про Україну міжнародні інвестори? Чи готові вкладати гроші в нашу економіку, в наш бізнес? Що потрібно змінювати? Як зацікавити міжнародного інвестора? Про все це наступні 40 хвилин. Чекаємо на ваші дзвінки та на ваші запитання. Радіо НВ, кажемо те, що знаємо. Перед тим, як перейдемо до розмови з нашою гостею, нагадаю номер Viber, куди ви можете писати ваші текстові повідомлення, ваші запитання або ваші думки з приводу цієї теми. 067-670-2057 і телефон прямого ефіру 044-237-0353. Вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора. А у нас в гостях Марія Барабаш, співзасновниця спілки українських підприємців. Доброго ранку, пане Марію. Ранку. Я ще додам щодо вас, от аби наші слухачі розуміли, з ким маємо справу, які можна поставити запитання, що крім того, що ви співзасновниця спілки українських підприємців, засновниця президент приватної української групи компаній, до складу яких входять і компанія з організації ділових заходів, інвестиційна компанія, і ви були радником в адміністрації президента і членом команди проєктного офісу реформ національної Ради реформ України при АПУ, це з паном Шимківим, так? Так, так. Тобто, щодо реформ, бізнес заходів і як просувати Україну в світі, знаєте, можете нам зараз розказати. Окей, давайте тоді почнемо з того, от як уже всі підводять підсумки минулого року, і є вже підсумки прямих іноземних інвестицій за 17-й рік. Держслужба статистики звітує, що приплив прямих інвестицій в акціонерний капітал українських компаній склав 1,8 мільярд доларів. 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Як ви можете оцінити, от в порівнянні з попередніми роками, наскільки багато, мало і куди пішли ці гроші? От в які сфери? Ну, насамперед, це був мінімум за останні 8 років. Такого малого розміру прямих іноземних інвестицій в Україні ми ще не бачили. Звичайно, це було пов'язано з докапіталізацією комерційних банків в минулих роках, бо вони були зобов'язані згідно нормативів НБУ завести іноземні кошти сюди в Україну. Але менш ніж 2 мільярди доларів – це дуже мало. І з цих менш ніж 2 мільярдів, півмільярда, тобто 500 мільйонів доларів – це інвестиції з Кіпру. Ми розуміємо, що це за інвестиції. Шори. Так, це офшори, це реінвестиції українських компаній назад в Україну. Тому ми говоримо навіть менше, ніж за 1,5 мільярда. Так, далі це були такі країни, як Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Швеція. А в що вкладали? Іноземні. Перше, це охорона здоров'я, тобто це фармацевтика. Друге, це сільське господарство, звичайно, традиційно, та інфраструктура. Інфраструктура може бути різна, це може бути і дороги, і авіатранспорт, автотранспорт. Але ми розуміємо, що повноцінно ці інвестиції запрацюють тільки, коли буде змінена законодавство, бо це дуже велика перепона. От якраз і хотіла спитати, що ж заважає, чому така неприваблива для іноземних інвесторів Україна? Перше, це зміна законодавства, це судова реформа, це податкова реформа, це приватизація, прозора приватизація, і це, звичайно, боротьба з корупцією. Бо що таке інвестиції? Інвестиції – це довіра. А довіра приходить тільки тоді, коли є прозорість і є зрозумілі правила гри. На жаль, зараз ми не можемо сказати, що такі правила гри створені, а такі правила створюються лише через зміни в законодавстві. Пані Марія, це я звертаюся, нагадаю нашим слухачам, до Марії Барабаш, співзасновниці спілки українських
українських підприємців. Але ж, от до слова, за останні 6 років Україна зросла в рейтингу Doing Business. Якщо в 2012 році ми були на 152-му місці, в 2015-му виросли аж на 96-й, то в минулому аж на 80-му. Я розумію, що це не перша десятка, але тим не менш, начебто у нас уже покращення життя вже сьогодні, як казав попередник, які там говорили. Звичайно, в рейтинг Doing Business це дуже гарний показник, але він ніяк не впливає на іноземні інвестиції. Там враховується, як можна відкрити бізнес, як можна адмініструвати бізнес, але ніяк воно не стосується іноземних інвестицій. Так, це дуже добре. Ми зростаємо, але, наприклад, ще у вашому ефірі були тут не так давно наш президент спілки українських підприємців В'ячеслав Климов, якраз не з дуже такою цікавою темою, як обшуки в його компанії. Так, але все одно це дуже такий дуже показовий приклад. Завтра в них буде прес-конференція щодо залучення кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку у групу компаній «Нова пошта». Тому це дуже позитивний. І що, після того, що сталося, європейці все-таки будуть давати гроші? Так, вони не кажуть, що ой, ви така нестабільна країна, у вас там рейдерство, у вас там в судах незахищеність, у вас там хабарі, корупція і так далі, все одно дають гроші? Так, тому це який позитивний, позитивна новина. Навіть через тиждень після обшуків ми отримуємо новину про те, що ЄБРР фінансує «Нову пошту». А це державний банк, тобто це гроші держав Європейського Союзу, тобто вони довіряють цій компанії і вони впевнені, ЄБРР впевнений в тому, що «Нова пошта» поверне кредит. Куди ще вкладають іноземці гроші в Україну? В які бізнеси, в які сфери? Що привабливе є? Дуже привабливий сектор відновлювальної енергетики, тобто це сонячна енергетика, вітроенергетика та біомаса. Мені здається, вона в нас не розвинена. Не розвинута, та, але, звичайно, в нас найбільш високий зелений тариф в Європі. Тобто він зафіксований в євро, він не має ризиків, пов'язаних з девальвацією, і він є найбільш високий. Тому зараз ми спостерігаємо бум. Я тільки 4 місяці була за кордоном, ми проводили різні конференції в Азії, в Америці. І в найбільша цікавість, звичайно, якраз в енергетику, тобто в зелену енергетику. Я нагадаю, що у нас в студії Марія Барабаш, співзасновниця спілки українських підприємців. Марія – член Ради директорів Асоціації інвестиційних професіоналів України, в попередньому радник в адміністрації президента, член команди проєктного офісу «Реформ» при АПУ. Отже, якщо у вас є запитання або хочете з нами поділитися вашими думками стосовно інвестиційного клімату, як ми виглядаємо очима іноземцям, куди варто вкладати гроші в український бізнес, в українську економіку, можете нам телефонувати 044-237-0353, вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора, або писати на Viber 067-670-2057. І далі продовжуємо розмову з Марією. Які, як це називають економісти, сегменти економіки потребують інвестиційної підтримки? Тобто, от куди можна вкладати гроші? Перше – це виробництво. Наші основні фонди зараз зношені на 80-90%. Нам потрібні інноваційні технології у виробництві. Для чого? Для того, щоб наша економіка перестала бути сировинною, щоб ми експортували лише сировину. Так, в нас, звичайно, за там останні 5-7 років частка сировинного експорту зменшується. Але, наприклад, у 2012 році це було 90% експорту, це була лише сировина. Зараз ми бачимо це 83%, але це дуже маленьке зменшення. Тому нам потрібні продукти з
високою доданою вартістю. Це, по-перше, виробництво. Тому що їх можна дорожче продати, так, ніж просто, наприклад, те ж саме зерно. Але це ж не так і погано, якщо зерно продавати. Так, це звичайно. Удивчись, якої кількості, мабуть. Так, да, якої якості, як це зерно було отримано тут в Україні. Бо в нас дуже низькі стандарти якості по захисту рослин, по взагалі якості обробки землі. Тому нам дуже-дуже треба зберігати нашу землю, і яка є найбільш плодовитою, найбільш кращою в світі. Стосовно от сировини, ви сказали, нашу державу, багато економістів, хто приходять, розповідають, що нашу державу сприймають в основному за кордоном як сировинну державу. Це називається там сировинний придаток, треба нам уже від цього відходити. А як ми можемо відходити, ви вже частково про це розповіли, де ще ми можемо змінювати, наскільки це реально? Зараз як сприймають Україну? Те, що ми бачимо, я спілкуюся там з дуже великою кількістю інвесторів. Перше, це ми як Китай десь 70 років тому. Сюди ніхто не приїжджає, ніхто, мало хто взагалі знає про нас. А до речі, от ви часто буваєте за кордоном. Ви кажете, я з України. І вам що кажуть? Раніше казали Шевченка, Кличко. І Чорнобиль. Чорнобиль, да. А зараз? Теж саме. Та те ж що? Саме. Ну, може, менше ще війна Шевченко, і революція, Майдан. Шевченко, звичайно, ті, хто слухає російськомовні медіа за кордоном, всі говорять про війну. Взагалі питають, чи у вас там танки є, чи траншеї, там можна побачити з літака, коли прилітаєш Україну. Ну, а взагалі враження про Україну. Тому що я пам'ятаю, що мені, наприклад, казали раніше, там кілька років тому, це де? Це десь там біля Хорватії, Сербії, що це таке? Коли ми говоримо, що ми найбільша країна Європи за територію, у всіх просто це виникає величезне здивування. Ми були в Сингапурі, ми були в Куала-Лумпурі, в Нью-Йорку, в Майамі. Це не такі найбільші фінансові центри Азії і Америки. Ну, нам потрібно було показувати Україну на мапі, тому дуже мало інформації. Нам потрібно. Тому ми і їздимо, і беремо з собою представників малого, середнього бізнесу для того, щоб вони на своєму прикладі реальному і живому розповідали, що вони працюють в Україні, вони заробляють гарні гроші, вони захищені, вони працюють, вони знають англійську, і вони готові приїжджати і розповідати про країну. Давайте послухаємо, що думають наші слухачі, які у них є запитання. Доброго ранку, назвіться, хто ви звідки? Доброго ранку, це Петро Байда, пенсіонер. У Україні ніяких інвестицій не буде. І про це вже відкрито треба говорити, тому що у нас нема законів. А законів нормальних нема, тому що в нас виборча система прихватизована на корню. Пане Петре, що робити? Як змінити ситуацію? Я скажу, що робити. Відкрити списки, щоб не вибирали кота в мішку, а щоб вибори чудово знати, він вибирає. Так, зрозуміло. Ну ви ж теж маєте це вимагати як громадськість, правда? 6 років говорите. Ясно. Пасибі, дякую. Ну от немає, тому що у нас проблеми з законодавством. Ну, в принципі, десь в чомусь слухачі правий. Так, це перше, про що я говорила, це законодавство, це податкова, це судова реформа. Звичайно, на мою думку, все це можна змінити за 3 роки. Але що для цього потрібно? Для цього потрібно змінити взагалі ставлення до іноземних інвесторів. Ми зараз знаходимося, і взагалі український бізнес, на моє глибоке переконання, що знаходяться в такому вакуумі, і в такому так званому термосі, як я завжди говорю, де кришкою цього термосу є війна, є корупція, є непрозорість, непідзвітність, незрозумілість нашого законодавства. Але ця кришка буде знята.
І сюди прийдуть високоефективні міжнародні компанії. І, на жаль, дуже мало компаній з України готові до цього. Вони дуже мало з них прозорих. Давайте, поки пані Марія на оцій такій оптимістичній ноті поставимо кому перед перервою, що сюди прийдуть, і оця кришка буде знята, що все в нас буде гаразд. І про це ми продовжимо за кілька хвилин з Марією Барабаш, співзасновницею спілки українських підприємців. В студії працює Луна Довгань, Радіо НВ, «Дізнайся нове». Почуємося за кілька хвилин. Напівранок на Радіо НВ. Радіо НВ. В студії працює Лана Довгань. Радіо НВ. Дізнайся нове. Ми продовжимо далі говорити про інвестиційний клімат, як Україна виглядає в очах міжнародних інвесторів, куди варто вкладати іноземні інвестиції, що підтримувати. У нас в студії, нагадаю, Марія Барабаш, співзасновниця спілки українських підприємців, засновниця та президент приватної української групи компаній A7 Group. І нагадую, наші телефони, за якими ви можете поставити запитання нашій гості. По-перше, Viber, куди можете писати текстові повідомлення 067-670-2057. Телефон прямого ефіру 044-237-0353. Вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора. І ми далі продовжимо розмову з Марією. Пані Марія, є інформація, що в мерії оприлюднювали дані, що начебто 60% від усіх інвестицій в Україні працюють на економіку саме Києва. А як от лобіювати, як популяризувати, аби іноземні інвестиції приходили в регіони України? Тут ми говоримо, звичайно, більше про офіційну реєстрацію компаній, які найбільше, звичайно, зареєстровані в Києві. Але як, що робити, щоб регіони були більш активними? Звичайно, це створювати свої інвестиційні проекти. Без якісних інвестиційних проєктів сюди не прийдуть інвестори. Грошей дуже багато в світі. За даними Bloomberg, більше 1 трильйона доларів є вільних коштів взагалі у інвесторів, чи фондів, чи пенсійних фондів. Але єдина велика така складність – це, звичайно, якісні проєкти. І, звичайно, децентралізація дуже сприяє тому, щоб регіони ставали більш активними. В них з'являються команди, які спеціально займаються інвестиційними проєктами. Ми спілкуємося з такими командами у Львові, в Тернополі, в Дніпропетровську. Тому це вже дуже гарний показник. Такого не було раніше. Тобто більше мають себе представляти на якихось міжнародних ярмарках, виставках, якось рекламні ролики більше робити. Про себе повідомляти. Так, більше бути активним, більше стукати, і їм відкриють. Так, давайте послухаємо, стукають до нас наші слухачі, що вони хочуть почути. Доброго ранку, хто ви звідки? Доброе утро, здравствуйте, Київ, Ліза. Голосніше, будь ласка. Київ, Ліза. Так, ваше запитання. Значить, у мене таке запитання. От прийшов іностранець, взяв в оренду кусок землі. Вот все, что он там вырастил, это куда пойдет? К нему на родину? Или хотя бы частично здесь останется? Чтобы не получилось, что Украина будет голодать, а все вот эти, которые придут сюда, будут к себе на родину отправлять выращенные продукты. Спасибі. Ну, по-перше, я думаю, що очевидно, якщо він сюди прийшов, може він тут створити робочі місця, що вже буде якийсь позитив в Україні. Ну, а стосовно, куди йде продукція, ну, пані Марія, прошу. Ну, по-перше, вони сплачують тут податки. А податки – це пенсії, це соціальні виплати, і це створює і робочі місця, це зарплата тим людям, які працюють в тому селі живуть, це дороги в тому ж селі. Тому всі ці продукти, вони залишаються в Україні, якщо вони для нашого ринку споживання. Якщо вони йдуть на експорт, тоді, звичайно, в Україну заходить валюта, а наші
якісні продукти їдуть на експорт. До речі, а багато наших якісних продуктів на експорті, от що люблять, тому що у нас, наприклад, була днями пані Наталя Микольська, і вона розповідала про те, що от дуже цінується вершкове масло наше українське. Вона, правда, не сказала, якої марки, тому що мені тут слухачі писали, а запитайте, щоб ми знали те, що нам купувати, яке у нас таке якісне. Мед наш дуже йде, але начебто вже використана квота. Ну, та яка в рамках асоціації. Квоти на молоко по асоціації використовуються менше, ніж за місяць Україною. Тобто найбільшими компаніями, в тому числі це молочні продукти, в тому числі і масло. Тому нам потрібні, звичайно, більші квоти. І нам потрібно відкривати нові ринки, не тільки Євросоюзу. Так, це пов'язано з сертифікацією, з більш складними ринками, більш довгою логістикою, але повністю підтверджую, що, наприклад, мед, який ми збираємо тільки 10% того меду, який ми вирощуємо, і вже ми одні з топ-експортерів меду у світі. А якщо б ми збирали 100% цього меду, це тільки питання до виробництва. Ось ще одна галузь, яку треба розвивати в Україні. Пасибі, давайте послухаємо ще запитання від наших слухачів. Доброго ранку, хто ви звідки? Доброе утро, Вадим, Київ. Я так понял, ваша гостя із команди президента. Ні, вона не з команди президента, співзасновниця спілки українських підприємців. Ну, работала на них. Колись раніше, так. Як консультант. Хотілося б услышати коментарі і що робити обманутим людям. Команда Рошен, то есть компания Рошен строит в Борисполе гигантскую фабрику по производству бисквитов. Компания строительная Промбудсфера через прокладку, через других людей наняла работников нелегально, с чем очень борется президент и премьер-министр. Ну, очевидно, треба в антикорупційні органи подавати цю інформацію. При этом проводились гидроизоляционные работы на емкостях с пищевой, ну, с водой, которая будет использоваться в производстве. Технология абсолютно нарушалась. Пане Вадиме, а ви подавали цю інформацію в поліцію, наприклад? Ну, от відповідні органи правоохоронні. Люди до сих пор не отримали зарплату, тому що були оформлені. Про це повідомляли? Кому? Правоохоронні органи. Ну, при тому, що це корпорація президента, і при тому, що в цій фірмі просто посилають, говорять, ми з Володимиром Безруковим, який був у них прокладка, і який відсидів за мошенничество в своє время. Вони таких людей, ну, так що ви вважаєте, що не треба про це повідомляти, навіть в ті ж медіа? Людей просто посилають. Почули, добре. Ну, принаймні, зараз в публічному просторі ця інформація відома. Ну, до речі, дійсно, будують, чи правда, тому що з'явилася в медіа така інформація, що будують велику кондитерську фабрику? Я дуже хочу порекомендувати Вадиму звернутися до ГІЗО-глави, до антикорупційних органів, до Комітету Верховної Ради з запобігання корупції, наприклад, до Віктора Чумака. Я можу особисто передати цю інформацію. І я не була в команді Порошенка, я була запрошена по конкурсу Європейського банку реконструкції та розвитку за конкурсом, як одного з спеціалістів залучення інвестицій як консультанта. У нас було там 18 людей. Тому мені дуже прикро чути такі питання, але це дуже важливо про це говорити відкрито і звертатися у наші вже існуючі антикорупційні чи там і ту ж саму поліцію з такими питаннями. Почули. Давайте візьмемо наступний дзвінок. Доброго ранку. Хто ви звідки? Здравствуйте. Мене звати Валентина. Телефоную з Херсона. Я перепрошую, я не знаю, як звати гостю, бо не... Марія Барабаш, співзасновниця спілки українських підприємців. Дякую, що сказали. Пані Марія, мені здалось, ви не відповіли на дуже важливе питання попередньої слухачки. Вона дуже серйозне питання задала. Якщо зайдуть іноземні інвестори і будуть вирощувати продукцію, будуть відправляти, а українці будуть голодати. Ви сказали, що це будуть робочі міста і таке інше. Можливо, будуть, звичайно. Але що вони будуть купляти? Дайте, будь ласка, відповідь і тій пані, і мені. Дякую. Будь ласка. Дякую за запитання.
наша Україна зможе нагодувати 500 мільйонів населення. Ми є найбільшою країною Європи. В нас є найбільш плодовита земля. Ми можемо нагодувати 500 мільйонів. За останніми даними, в Україні населення зараз скоротилося до 32-35 мільйонів людей. З них, за даними купівлі хліба, 10 мільйонів українців виїхало за останні 4 роки. Тому ми говоримо про те, що в нас є можливості на 500 мільйонів, а переживаємо за 32 мільйони. Ну, це не співставні цифри. Ми і то при інноваційних технологіях виробництва ми можемо нагодувати ще і мільярд. І я в цьому повністю впевнена. Якщо в нас зараз такий там не дуже розвинений сектор переробки та вирощування вже продуктів з високою доданою вартістю. А запитання з Вайбера, як наші товари сприймають у світі? Наприклад, я звик, що німецьке або японське вважається якісним. Це потрібно працювати над брендом України. Я дуже рада, що зараз Міністерство економіки і Міністерство інформаційної політики, вони зараз працюють над створенням бренду України, який буде представлятися на іноземних виставках міжнародних, найбільших. Нам потрібно створити ідею, що ми хочемо, щоб люди думали і чули при тому, щоб вони чули назву і ім'я України. Зараз такої асоціації з чи якістю, чи величезними розмірами, чи величезною, наприклад, IT-сектором, немає такої асоціації. Це треба створювати повторюванням. Тобто, щоб більше і більше українців виїжджали на іноземні виставки, виступали як спікери, як експерти. В нас дуже-дуже високий рівень освіти, і ми європейці, ми найбільша країна Європи. Ви вже говорили частково, зараз візьмемо ще дзвіночок, зразу уточню, ви говорили частково про те, що треба вкладати в наше виробництво, що, в принципі, це варіант для цих інвестицій, але багато іноземців кажуть, що у нас, по-перше, не модернізовані підприємства, які потребують дуже багато грошей на те, щоб їх модернізувати, зробити більш сучасними, прибрати оцю кропітку людську працю, що це вже в світі давно роблять якісь автоматичні пристрої, і що вони у нас дуже не енергозберігають. Так, Україна є першою країною у світі за неенергоефективною економікою. В нас дуже високий рівень споживання енергоресурсів, енергоносіїв при виробництві. Це величезна проблема, і так, в нас є багато донорів, які допомагають, Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, але це наше домашнє завдання – проінвестувати, знайти інвестиції в нові способи виробництва, в інновації, в нові технології. Без цього ми так само будемо продовжувати обігрівати атмосферу і не спрямовувати цю енергію в більш ефективний спосіб. Давайте послухаємо, що питають наші слухачі. Доброго ранку. Хто ви звідки? Алло. Що вас цікавить? Алло. Так, чим? Доброго ранку. Хто ви звідки? Миколаїв Петро. Шановна Марія, а як ви думаєте, якщо нам повернутися до планового господарства, яке було раніше у Союзі, тільки без Росії, як вже просять западні держави. Ви ж розумієте, що виходить, що ми як чорнороби, Україна, їм подавай мед, який потрібний і Україні, їм подавай древесину хорошу, а вони на готовому тільки будуть нашу землю виснажувати.
то треба до планового господарства повертатися. Почули, да, як варіант. Цікаво. А от мені цікаво, я розвину трішки запитання Петра Змиколаєва. Просто от я пам'ятаю, була зустріч, інтерв'ю з Лешиком Бальцеровичем, якого називають батьком шокотерапії в Польщі. І він якраз от економіку польську від планової соціалістичної перевів до ринкової капіталістичної. І вони набагато вже вперед ідуть від нас, то невже це погано? Дякую, Петро, за запитання. Перше, всі економічні теорії, всі економічні експерти стверджують, що планова економіка є неефективною. Перше, і найбільше вона неефективна якраз у розпорядженні ресурсами, такими найціннішими нашими ресурсами. Це земля, це люди, це час на виробництво, це ефективність. Тому нам ні в якому разі не можна переходити на планову економіку. І в чому взагалі найбільша різниця між західним способом економіки, західною економікою і нашою пострадянською? Бо в нас є дуже велика різниця в ментальності. В ментальності, перше, це на Заході є дуже високий і велике коло довіри до інших людей. В нас на Сході дякуючи Совку, очевидно. Так, ми довіряємо лише колективне все своє, значить нічиє. Так. Можна піти, взяти, вкрасти, з роботи принести і так далі. Тому нам обов'язково треба збільшувати це коло довіри, щоб в нас політики не довіряли і не приносили тільки в свою хату ті багатства. Треба обирати певних політиків. Так, це ми всі самі обрали цих політиків. Це ніхто за нас не зробив. Тому і нам потрібно просто більше довіряти іншим людям. Тільки прозорість, довіра зможе привести сюди і іноземні інвестиції, і нових партнерів. Ну, і закони, очевидно, теж. Так? Те, що ви називали, можете коротко ще раз повторити? От судова реформа? Так, судова реформа, податкова реформа. Нам обов'язково треба зменшувати податки на малий та середній бізнес, щоб розширювати базу оподаткування. Бо зараз дуже багато компаній є тіньовими і не сплачують податки. Це прозора приватизація. Без ефективної приватизації в нас не буде тут інвестицій. В нас дуже багато державних підприємств, і тому це дуже-дуже важливо. І, звичайно, боротьба з корупцією. Тобто це найголовніше. Почули. Дякуємо. Такі нагальні потреби необхідні, аби покращити інвестиційний клімат в Україні. Дякую вам, Марія, за ці 40 хвилин, які провели в цьому ефірі. Марія Барабаш, співзасновниця спілки українських підприємців, засновниця та президент приватної української групи компанії A7 Group. В студії працювала Ілона Догань. Почуємося за кілька хвилин. Радіо НВ. Кажемо те, що знаємо.